Ви знаходитеся у моєму штабі, це, напевно, найнезвичніший штаб, який знаходиться в під'їзді моєї багатоповерхівки. Дякую всім сусідам, вони дуже терплячі у мене і все розуміють. Блогерка та ведуча свят Олена Польова розповідає про штаб допомоги, який організувала у під'їзді свого будинку. Каже, тут є охорона та добрі сусіди. Люди вже самі приходять і приносять. Оцей стіл називається посилка на передову. Тут у нас водичка, а сюди ми збираємо одяг, тут у нас все для переселенців. Хмельничанка Олена Тарасова співпрацює зі штабом Олени Польової. Розповідає, вперше звернулася по допомогу, коли потрібно було придбати автомобіль для передової. Ми допомагаємо точково саме тим хлопцям, яких ми знаємо і які зараз знаходяться на передовій. У нас був запит на великий автомобіль, на який ми збирали всім світом. І коли нам його знайшли, нам не вистачало певної суми. Ми звернулись по сторісах до Олени, і вона нам перерахувала саме ту суму, яку нам не вистачало. І зараз ми передаємо туди знов запасні шини і турнікети. Чоловік Олени Олег Фіщук розповідає, штаб допомоги працює цілодобово. Роботи багато, більше, ніж було у них у мирні часи. Раніше ми займалися святами, а зараз ми займаємося війною. Спочатку ми почали займатися переселенцями, а потім вже почали на передову відправляти те, що там потребується. Під час війни індустрія розваг стоїть на паузі, говорить Олена. Роботи немає, але процес творчості триває. Розповідає, у соціальних мережах онлайн проводять різноманітні заходи. Під час одного з ефірів написала 35 листів до поранених бійців. Я протягом 3 годин писала листи кожному окремо, не повторюючи текст, не переписуючи, а з гумором, зі сльозами, з молитвою. Я підписала 35 листівок. Подружжя проводить вечори однієї пісні. Співачка каже, виконує патріотичні пісні, які надихають людей. Я в бою за волю пішов до лечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами легкі повернуться живі. Аби підняти настрій бійцям, розповідає Олена, на коробках з допомогою, які відправляються на передову, робить гумористичні мотивуючі написи. Отже, до вашої уваги, концерт Оленки Польової для передової. Тут у нас 60 щіток, зубна паста, 10 шампунів і 20 гелів. Наші хлопці вмиті й чисті, мочать вщент свиней фашистських. Тут у нас вологі серветки. Мочиш підлого рашиста, витираєш руки чисто, джевеліну цю кохану бере чистими руками. Олена говорить, не вважає себе волонтеркою, а командиром своєї армії. В мене армія підписників, що мені довіряють люди. Я командир АСЛ, армії свідомих людей. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.